Добрий ранок, країно. Чергову неспокійну ніч пережили ми з вами. 27 шахедів летіли бомбити українські міста. На щастя, усі були збиті. Так само С-300 росіяни пускали. Була керована авіаційна бомба. Тож, якщо ви цього ранку, прокинувшись від тривог, хочете віддячити Збройним силам України за те, що цей ранок, власне, настав, то зараз така змога буде. Адже до нас приєднується офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цихоцький, який разом з побратимами та посестрами боронить нашу країну на Авдіївському напрямку. Пане Сергію, добрий ранок вам. Добрий ранок, слава Україні. Героям слава, тобто вам і людям, які поруч з вами зараз захищають нашу країну. Давайте спочатку про збір коротко скажемо, яка є потреба, на що цього разу збираємо. QR-код уже на екрані, номер картки зараз з'явиться, наші глядачі точно знають, що з цим робити. Збираємо саме необхідне, те, що потрібно для знищення ворога – це FPV-шки наші знамениті, це комплектуючі до них і це засоби РЕБ. Це те, що нам дуже-дуже постійно потрібно, це те, що нам дуже допомагає і це, що показує свою ефективність на полі бою. Це для того, щоб і переважати засоби літаючі противника, садити їх, а ми вже це робимо за допомогою наших волонтерів, наших людей небайдужих, які долучаються до збору. Ну, і також, щоб ми могли їх доставати там подалі від лінії зіткнення. Яка загалом ситуація на вашій ділянці фронту? Це частина Авдіївського напрямку. Генштаб говорить, що росіяни продовжують там тиснути, намагаються просуватися. Що у вас? Кожний день практично йдуть штурми. От. Це населені пункти, такі вони розвивають наступ. Невельське, Первомайське, Тоненьке. Вчора були спроби навіть задіяти техніку. Вперше вночі вони виявили десь, мабуть, в 2:30 ночі виїхали з двома танками і БМП. Підірвалися на міні, потім наші пілоти їх добили. Там один танк, один БМП. Один БМП, інші всі втекли, піхота розсіялась, і цілий день ми їх, скажімо так, вилавлювали. Але вони постійно обновлюють свої резерви, підтягують невеличкими групами, але йдуть. Це 4-5 чоловік, отакі групи, вони продовжують. Ціль зрозуміла, вони мають наміри, ми їх бачимо із перехватів, чуємо, що не дати можливості нам, скажімо, більш детальніше закріпитися на тій лінії, яка зараз створилася. Слухайте, я думаю, зараз FPV-дрони – це просто ключова потреба, враховуючи брак боєприпасів і враховуючи те, що росіяни пруть у цими невеличкими групками, то FPV-дрони – це от просто як за рецептом туди треба виписувати. І вже 60 тисяч гривень протягом нашої розмови, власне, на ці потреби наші глядачі пожертвували. Я точно знаю, що вони зараз тільки розганяються і впевнена, що буде більше. Дай Боже, будемо вдячні кожному, кожній нашій громадянам і громадянці, хто до цього долучається. Це, знаєте, у нас, коли відбуваються такі збори і люди допомагають, чесно кажучи, піднімається, по-перше, відповідальність кожного, це без команди, всі розуміють. І гордість за те, що ми захищаємо, понятно, що ми захищаємо свою країну, але що за спиною у нас такий могучий тил. І значить, все робимо правильно. Тут немає жодних сумнівів в тому, що ви все робите правильно. Ви говорите, що росіяни поповнюють свої резерви, тобто є у них змога оці піші групи висилати. А що це за публіка під'їжджає? Наскільки, за вашими оцінками, вони добре підготовлені? Я скажу так, що вони не дуже добре підготовлені, але вони такі токсичні. Це треба розуміти. У них немає бажання. У багатьох з них немає бажання йти в наступи, але їх змушують. Це ми також знаємо. Знаємо, що багато з них все-таки дезертують з полі бою. Вони там якимось чином знаходять маршрути, і під час, коли їх там вивозять в напрямку наступу, вони тропінками вліво-вправо стараються десь втікти. Також багато дезертирства безпосередньо з місць
там, де не розташовуються, ну, Донецькі і таке інше. Тобто вони знають і розуміють, що їх чекає на полі бою. Але заграта отряди, повторюю, плюс противник, навіть зафіксовані були такі випадки, коли вони своїм сонцепьоком палили трупи своїх же військовослужбовців, які загинули. Ну, якщо їх так можна назвати, військовослужбовцем. Для того, щоб якби не деморалізувати моральний дух своїх цих наступаючих, щоб вони не бачили ці трупи. Розумієте? Оця путінська влада, що вона робить. І про це треба говорити максимально більше, от, щоб вони все-таки чули і знали правду. Дякую вам, пане Сергію. Дякую величезно, що долучаєтеся. Уже понад 200 тисяч гривень глядачі на цей збір для 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка задонатили на FPV-дрони, на РЕБи. І зараз, пане Сергію, я вас відпускаю. Дякую величезно, що знаходите час з нами спілкуватися. Це був Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї бригади Завдіївського напрямку. QR-код у нас на екрані залишається ще протягом цієї гостьової студії, тому хто хоче підтримати, будь ласка, кожна ваша гривня, це піде на FPV, на РЕБи, а отже на зміцнення наших захисників і захисниць на Авдіївському напрямку.